історії бразильської кави фігурує прекрасний молодий офіцер, жінка, інтрига і букет квітів, якому і були віддані без перебільшення дорогоцінні плоди кави з насінням, що дали початок бразильським плантаціям. Однак, швидше за все, мало місце звичайне промислове шпигунство та контрабанда, в результаті якої французька рів'єра втратила своє кавове панування, а Бразилія розпочала свій шлях до вершин кавової слави. Сьогодні в країні росте близько 4 мільйонів кавових дерев, які розподілені по безлічі плантацій. Бразильська кава дуже високої якості. В країні існує величезна різноманітність сортів кави. Близько половини всієї кави надходить на ринок під загальною назвою «Сантос» від порту «Сантос». Кращий різновид – це Бурбон Сантос. Шляхом складання суміші бразильським фахівцям вдається з року в рік стабільно витримувати властивості цієї кави. У великої кількості в Бразилії виробляють також сорти Мінас і Парана. Існують і інші сорти, але вони менш популярні. Наприклад, сорт Ріта та Вікторія, що володіє грубою гостротою та лікарським запахом, через що міститься в ґрунті йоду. Подібний букет подобається далеко не всім. У міжнародній системі класифікації кави відбувається домінуюче становище Бразилії у кавовому бізнесі. Так, у світі кава ділиться на бразильську та іншу неміцну, тобто вирощену не в Бразилії. І на відміну від багатьох країн-постачальників кави, бразильці є найактивнішими споживачами цього напою.